На сьогодні досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває. Наразі працівниками прокуратури та слідчими поліції очікується висновок судово-ветеринарної експертизи. Експертами вже оглянуто собаку, і після отримання висновку експертизи нами будуть прийматися відповідні процесуальні рішення по цьому кримінальному провадженні. Питання щодо передачі собаки на утримання іншим людям чи особам, які виявлять бажання доглядати за собакою, буде вирішене після прийняття рішення у цьому провадженні.